Президентський прес-марафон на столичному фудкорті. Протягом 10 годин близько 300 журналістів ставлять питання Зеленському. Найболючіші і найактуальніші для українців стосовно війни. Президент заявив, що готовий до перемов у різних форматах, аби закінчити війну, і, зокрема, до прямої розмови з Путіним. Якщо ж нормандський формат буде зірвано через неможливість розведення військ, каже, має план Б. Це зустріч тристоронньої контактної групи у Мінську. Стосовно формули Штайнмайера, зазначає, поважає думку тих, хто мітингує на Майдані, та силового протистояння чи кровопролиття не допустить. Водночас готовий вести діалог з ветеранами, які пообіцяли спинити розведення у Золотому. А от на запитання, чи готове протистояння із Росією юридично визнати війною, каже ні. Це, мовляв, лише посилить напруженість серед українців. Я не готовий втрачати людей. Я завжди казав, якщо ми говоримо про людей і про території, перший пріоритет – люди, другий пріоритет – територія. Ось і все. Я хочу спробувати завдяки Мінську і нормандському формату знайти кров'ю. Тому обран дипломатичний шлях.